Ось такі оголошення про лікування алко- та наркозалежних можна побачити чи не на кожному стовпі. Але читають їх переважно не алкоголіки чи наркомани, а їхні родичі, які шукають порятунку від смертельно згубних звичок для своїх близьких. Люди підписують договори, платять шалені гроші і часто густо навіть гадки не мають, де та яким чином лікуватимуть таких пацієнтів. У повному екіпіруванні зі зброєю та молотком спецпризначенці штурмують так звану терапевтичну спільноту. На підлозі пацієнти реабілітаційного центру зі своїми наставниками. Людей тут обіцяли вилікувати від алко- та наркозалежності. Вони мене приїхали додому, забрали. Я була взагалі без нічого. Я Єлі натягнула джинси, три мужика приїхали, мене посадили в машину з силою і повезли сюди. За майбутніми пацієнтами у будь-яку точку України приїздили так звані волонтери. Все відбувалося зі згоди рідних, але не самих залежних. Їх забирали з дому силоміць. Мені привезли сюди, ну я думаю, мама мені сказала, що просто привезуть мене капатися. Я приїхала сюди, машина стала, я бачу тут річки, кажу, я не піду, ви не маєте права мене тут утримувати. На що мені сказали, що ми в річці тебе тут утопимо, і ніхто не буде знати, де ти. Ця жінка страждає на алкоголізм. До одного з таких центрів її відправила рідна мати. Думала, дочку вилікують. Натомість тут її ще дужче поїли горілкою і давали снодійне. Тут багато кому погано було, ну докторів нікого тут не було. Тобто лежали, навіть нас не підходили, просто кормили нас сонниками. У людей відбирали документи, телефони та гроші. Натомість змушували чітко дотримуватися правил закладу. За порушення на пацієнтів чекало суворе покарання. Вони мене зразу у душ, холодна вода. Куди ж я буду митися в цій холодній воді? На другий день нічого, і так 5 днів, а потім посадили мене на якийсь карантин. Дзвонків ніяких ні до кого не дають. Цього чоловіка відловили біля під'їзду його будинку. Поки намагався відбитися, волонтери-терапевти ще більше пошкодили й до того зламану ключицю. Ну, кістку зігнули з газу, тобто треба буде затратити опять же гроші, зламати ключицю, робити наново. Батьки думають, що я лічуся на курорті, якби ті. Розповісти рідним про те, що їх не лікують, а тримають, наче в'язнів за колючим дротом, люди не мали змоги. При першій спробі об'яснити, що тут роблять, вони просто виривають телефон і не дають дзвонити потім 2 тижні. Вони постійно знаходились в приміщеннях, вигул у двір був під наглядом також спостерігачів, дзвінки по телефону контролювались також цими волонтерами. Отже, якщо були якісь провини у пацієнтів тих центрів, до них застосовувалось різного роду засобів впливу. Кілька місяців оперативники збирали інформацію про ці псевдолікарні і таки підтвердилося. 4 заклади на Житомирщині та Вінниччині діють незаконно. Та ще й заробляють чималі гроші. За кожного пацієнта рідні платили, вдумайтеся, від 8 до 15 тисяч гривень на місяць. До створення цих реабілітаційних центрів були причетні вихідці з Донецької та Луганської області. Під час цієї операції було затримано 5 осіб, які причетні до протиправної діяльності. Ніяких дозвільних документів на проведення такого роду діяльності вони не мали. Нині усім 5 інкримінують статтю «Незаконне позбавлення волі». За таке і самі можуть потрапити за грати аж на 10 років. Які ліки псевдореабілітологи давали пацієнтам і чи не зашкодило це здоров'ю, ще мають з'ясувати експерти.